На годиннику у нас 10 година ранку. І світла в гуртожитку немає ще з вчорашнього вечора. Чим займаються студенти? Чи вирішили вони довше поспати? Чи пішли на парі? І як взагалі вони готуються до іспитів, ми зараз подивимось. Через масові ракетні удари Росії по критичній інфраструктурі країни відбуваються планові та аварійні відключення електропостачання. Усім доводиться підлаштовуватись під особливі умови. Не виняток і студенти. Наша знімальна група навідалась до мешканців одного із гуртожитків Тернопільського національного педагогічного університету, щоб подивитися, що робить молодь без світла. Валерія розповідає, що без електрики, відповідно і без інтернету, стало важче готуватися до пар. Все більше часу дівчата проводять у бібліотеці в пошуках потрібного матеріалу, а у вільний час займаються саморозвитком, грають у настільні ігри. Чим взагалі займаєтесь ввечері, коли немає ні світла, ні інтернету? Ходимо до друзів, п'ємо чай, граємо ігри та спілкуємося з ними. А ми далі пішли темними коридорами гуртожитку. В одній із кімнат дівчата грають в ігри, поки немає інтернету. Адже через відсутність мережі студенти не можуть дізнатися, що викладачі дали на домашнє завдання. Дуже важко, тому що світло включають в першій половині дня, а в другій виключають. Тому ми стараємось ходити до бібліотеки, збиратися всім разом і помаленьку готуватися. А от як готуєте їсти, от немає світла? А нам з цим дуже пощастило, тому що в нас газові плитки, а не електричні, тому ми при свічці можемо навіть ввечері готувати. Перший час було незвично, важко, але з початку вимикання світла в нас з'явилось багато можливостей. Ми збираємось частіше разом, проводимо час разом. Студенти розповідають, вже навчилися підлаштовуватись під вимкнення електрики. Ну, як ви це почали світло виключати, то трошки змінився мій графік. Наприклад, я тепер стараюся, коли нема світла, то я лягаю спати, відпочиваю просто. А тоді приходиться серед ночі, коли включають світло, вставати. І оце нарешті можу відкрити ноутбук, зайти в Moodle і подивитися якісь плани до цих екзаменів чи щось почитати. А ось в цій кімнаті дівчата готуються до захисту практики. Студентки повторюють весь матеріал зранку, бо ввечері можуть це робити вже при свічках. Стало складно, адже ми тепер працюємо більше при свічці. От світло включають лише з 3 до 7 вечора і маємо так встигнути до відключення. Я розумію, що ситуація в країні складна і тут нічого не зробиш. Чекаємо перемоги і що все відновиться. І нарешті буде світло цілодобово. Увечері у студентському гуртожитку дещо романтична атмосфера. Коридорами хлопці і дівчата ходять із ліхтарями, а в кімнатах горять свічки. В одній із кімнат грають у мафію. Молодь каже, темнота навпаки у цій грі надає реалістичної атмосфери. І вечір без світла у них минає весело. Тому великих проблем у відключенні електрики не бачать. Кажуть, головне – це наша незалежність.